Щеплення нині роблять майже кожній дитині з перших днів її життя. Але коли багатші держави можуть виділити кошти для профілактики 16 тяжких хвороб, то в нас тільки від 10. На сьогоднішній день наша країна може захистити своїх громадян від 10 хвороб. Але на 1 січня 2015 року готується новий календар щеплень, в якому будуть введені ще дві, щонайменше дві планується, додаткових вакцинацій. Це вакцинація від пневмококової інфекції і це вакцинація від ротавірусної інфекції. Про користь щеплень говорить і такий факт. У 1958 році Україна займала одне з перших місць за кількістю хворих на поліоміеліт – серйозний вірус, що призводить до інвалідності. З 1959-го почали робити щеплення, і поліоміеліт зник до сьогодні. Тож щеплення потрібно робити обов'язково. У нас такого валу відмов немає. Якщо взяти загальне населення конкретно міста Житомира, то відмови у нас складається 4-8%. 5% допустимо відмов. Щорічно в місті Житомирі ми щеплюємо, проводимо щеплень десь так 55-60 тисяч. І зразу хочу сказати, що ускладнень у нас не було. Якщо відмічаються якісь реакції місцеві, бо загальна температура чи якісь зміни в місці введення вакцини, то вони і повинні бути. Це говорить про те, що у дитини імунна система нормально працює і виробляється імунітет на введення тієї чи іншої вакцини.